І салют, це короткий гайд для тих, хто ще не знає, як грати в CSGO в 2025 році. Заходимо для початку в Steam. І якщо у вас ще не завантажена CS 2, то ви не зможете пограти в CSGO. Тож нажимаємо завантажити CS 2. Потім натискаємо правою кнопкою по CS властивості. Вибираємо тестування. Участь у тестуванні у вас буде стояти жодного. Шукаємо CSGO Legacy. У вас почнуть завантажуватись додаткові файли для гри в CSGO. І після того, як завантажиться все, натискаємо кнопку Грати. Вибираємо в цьому вікні Грати в CSGO. І після цього, як у вас все завантажилося, у вас з'явиться дане вікно. Ви його просто закриваєте і потім вже можете грати лише на серверах спільноти. Тож, дякую за перегляд, став лайк і не забудь підписатись. До зустрічі в новому відео.